Доброго ранку. В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Темою номер один на тижні стали акції протесту від опозиційних політичних сил. Мітингували усі. І радикали, і прихильники Саакашвілі, і ЛГБТ-товариство. Спочатку навіть було важко розібратись, хто за кого мітингує. У Саакашвілі і ЛГБТ навіть співпадали лозунги. Детальніше про цю новину дивіться у нашій рубриці «Очевидець». Міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив, що відтепер дороги в Україні ремонтують з 10-річною гарантією. Правда, міністр забув уточнити, що в гарантійному талоні на дорогі в кінці маленькими такими літерами буде написано 10 років за умови, що по відремонтованій дорозі не будуть їздити та ходити. І що за цей час жодного разу не випаде сніг чи дощ. А взагалі-то 10 років треба давати не гарантії, а тим, хто ці дороги робить. Комунальники розробляють новий додаток, де можна буде поскаржитись на проблеми. Виходячи з того, що це розробляють комунальні служби, додаток буде працювати погодинно і то з перебоями. Паралельно з розробкою в ЖКХ оголосили і вакансію на посаду оператора додатку. Головні вимоги до кандидата – психічно врівноважена людина, яка не боїться проклять і погроз. Завантажити додаток можна буде з сайту jkh.sovesti.net. Українці запропонували поміняти іномарки, якими користуються депутати, і придбати автомобілі вітчизняного виробництва. Наприклад, Славути. Пересаджування чиновників на українське авто пройде в рамках дієтичної програми. Тому що не кожний депутат зможе залізти у Славуту. Якщо ж не будуть влазити, то запустимо програму «Чарівний пендель». Хоча в цьому є і мінус. Раніше як було? Перекрили вулицю, щоб промчався кортеж. А тепер уяви, наскільки треба перекрити вулиці для кортежу із Славути. Українські пенсіонери почали активно використовувати інтернет в якості додаткового заробітку. Як бачимо, маленька пенсія – гарний мотиватор, аби пенсіонери освоїли інтернет. А високі ціни на ліки мотивують їх не хворіти, а займатися спортом. Ну а ціни на комунальні послуги змушують наших пенсіонерів продавати житло і подорожувати, аби тільки не платити за комунальні. Ось він – ідеальний український пенсіонер. Сучасний, здоровий і люблячий подорожі. Щоправда, без житла і грошей. У Києві та області з'явилися зловмисники, які під виглядом поліцейських грабують людей. Щоб відрізнити поліцейського від злодія, зверніть увагу, як припарковано поліцейське авто. Якщо чітко і в правильному місці – це зловмисники. І пам'ятайте, що справжній поліцейський завжди тримає руку на пістолеті. Це тому, що вони завжди на поготові? Ні, це щоб штани не злітали, форма завелика. Стопудовий варіант – це запропонувати поліцейському зробити селфі. Якщо відмовиться, негайно викликайте поліцію. У столиці на місці київського ринку Троїщина побудують готель. При заселенні в новий готель на рецепції не потрібно буде пред'являти паспорт. Достатньо відповісти на пацана, що ви виселитесь о 12-й. Замість звичних номерів класу «Економ», «Стандарт» і «Люкс» у новому готелі будуть номера «Безпонтові», «Нормальні» та номера «Ваще огонь з телеком! Ого!». Також до міні-бару кожного з номерів буде входити півасик і чистосімки. Село в Рівненській області виявилось рекордсменом за рівнем народжуваності. Не тільки в Україні, а й усій Європі. Причина такого успіху банальна. У селі немає інтернету та телебачення. Із розваг залишається тільки секс. От чому в нашому турі немає концерту у цьому селі на Рівненщині? На жаль. У Голландії туристам пропонують нічліг у гігантських винних діжках. А вони хоча б повні? Ні. Бочки вже перероблені під готельний номер з двоспальним ліжком. Так це ж знущання якесь, а не готель. Ти лежиш там такий, а з усіх сторон пахне. У вісні можна слиною подавитись. Ну хоча б по коліно залишили вина, ну.
Воротар німецького футбольного клубу після матчу зізнався, що один з ударів суперника відбив своїм чоловічим органом. Відбивши м'яча, воротар тут же взяв його в руки і з криком «Вийшли!» вибив його на поле. Після цього випадку збільшилась відвідуваність домашніх матчів. Тепер жінки просять своїх чоловіків взяти їх з собою на футбол, аби власними очима поспостерігати за грою голкіпера. На чемпіонаті світу з пляжної боротьби золоту медаль виборов представник Одеси. Нічого дивного, адже Одеса – це курортне місто. І у борця завжди була можливість відточити свої навички на відпочиваючих на одеських пляжах. Хтось зайняв твій шезлон – кидок. Хтось влучив тебе м'ячиком – больовий. Цього тижня святкували Всесвітній день анестезіолога. Що таке анестезія, знають навіть тварини. Про це та багато іншого в нашій наступній рубриці. Дивимось. Доброго ранку! На жаль, не в усіх медичних закладах анестезія є в наявності. Але досвідчені лікарі знають, як обійтись без наркозу. В понеділок у всьому світі святкували День Босса. Якщо ви забули привітати начальника, то зробіть це негайно. В Україні розпочався опалювальний період. З одного боку, це гарна новина. А з іншого, трошки страшно. Що чекає нас в кінці місяця? В неділю Міжнародний день тещі. Так що, чоловіки, зробіть приємно вашій другій мамі і зустріньте її на вокзалі. Приготуйте подарунок, але пам'ятайте, що він може бути використаний проти вас. Ну і заздалегідь подбайте про місце для тещі у квартирі. По всій країні пройшли мирні мітинги. Детальніше про це в нашій наступній рубриці. Люди ходять на мітинги по двом причинам – або за ідею, або за гроші. У нас в студії людина, для якої головна ідея – це і є гроші. Мітингувальник Олександр Мітингуйло. Мітингуйло. Вибачте, Олександр Мітингуйло. Доброго ранку, Олександре. 100 гривень. Що 100 гривень? Година мого часу коштує 100 гривень. Ви нам потрібні хвилин на 15. Тоді 500 гривень. Чому так? Ну, якщо менше часу просять бою, то по-любому наб'ють пику. Тому так це більше. Добре, тоді давайте на годину, будь ласка. О! Чому ви встали? Ну, коли мені платять, я або стою, або б'ю когось. Присядьте, будь ласка, у нас сидячий мітинг. А, поняв. Олександре, в якому мітингу ви брали участь? Усіх. В усіх, які проходять? Усіх, за які платять. А це майже всі. А як ви взагалі опинилися у цьому бізнесі? Ну, коротше, випадково. Одного разу стояв в черзі, чхнув, а комусь здалося, що я крикнув «Ганьба!». Ну і почалося. Ну, коротше, я потім втягнувся. Ага. А що ви скажете за останній мітинг? Що хочете, то й скажу. Ви ж платите. Ні, я просто хочу почути вашу думку. Ні-ні. Мене навчили, що на мітингах я не маю власної думки. Не маєте власної думки. Добре. Тоді які ваші особисті враження від останнього мітингу? Ну, знаєте, коли я на останній мітинг прийшов, то дуже розгубився там. Чому? Ну, там так всіх багато було, що я не знав, за кого мені стоять. Ні, ну, раніше все було ясно. Там помаранчеві, там білосині, там з серцями. А зараз, де б хто не був, всюди голубі. А що там взагалі відбувалось? Та як завжди. Ну, спочатку ділили прапори. Навіщо? То ви що? Той, хто з прапором, той більше грошей получає.
І вам дістався прапор. Ні, я підготовлений. У мене свій прапор є. А як ви знаєте, який прапор потрібен саме на цей мітинг? Ну, він в мене один. На ньому написано «Банду геть!» Ну, не прогадаєш по-любому. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, за який мітинг вам заплатили найбільше? Ой, я оце не пам'ятаю, як він там називався. Але я точно пам'ятаю суму. Мені дали 100 євро. Ого, за такі гроші, напевно, був небезпечний мітинг. Та ні, вдягнув на себе різнокольорове пір'я, прозору майку таку, взяв прапор з веселкою і все. А ви взагалі в курсі, що ЛГБТ – це… Що? Нічого страшного. Ті ЛГБТшники хоч більше платили, ніж ці під***ки, які у Раді сидять. Ага. Тобто для вас немає різниці? Ні, ну як? Ви не подумайте, я не якийсь там тітушка, типу. Я законослухняний громадянин, який має право на своє волевиявлення та власну думку. О, вибачайся. Алло, да. Де я? Да в туалет вийшов, ага. Зараз буду, да. Так, давайте скоріше, бо в мене там вже треба і бігти, прапором махати. Ага. А вам взагалі не соромно? Що? Люди зазвичай виходять на мітинг, щоб змінити щось в країні. Показати, що вони з чимось згодні, чи з чимось не згодні. А ви так нікчемно, за гроші зраджуєте ідеали. Так, а мені пофіг. Лише б бабло платили. Добре. Тоді тримайте 500 гривень. О, а за що аж 500? А за те, що тебе зараз будуть бити. Тихенько там, тихенько! Іди алло, сюди, алло, іди сюди! Банду геть, банду геть! Біда ЛГБТшник засакашмільований! Щоб ви там всі погоріли в той раді? Пивна йога підкорює світ. В Німеччині порахували, що просвітлення приходить в два рази швидше, якщо, роблячи вправи йоги, попивати пиво. Вау! Здається, я знайшов ідеальний спорт для себе. І смачно, і корисно. Та в нас громадський рух можна відкривати. Пивна йога! О. Так, дійсно, тепер усі бари можна офіційно вважати спортзалами. Прийшов додому трошки під шофе. Жінка питає, де ти був, а ти їй де-де? На йозі! А взагалі, як запевняють творці цієї йоги, вона не лише розслабляє, але й розвиває гнучкість та очищає чакри. Слухай, а одразу ж не можна йти на йогу, аби кріпатури не було, треба потренуватися. Погоджуюсь. Так, ви давайте дивіться нашу відеорубрику, а ми на тренування. Раз я захопила відеорубрику, то сьогодні поговоримо про дітей. Які вони в нас молодці. Діти не все розуміють у нашому дорослому житті. А деякі дорослішають занадто рано. Крутий виросте мачо. Іноді чоловікам діти закривають найцікавіше. Тоді татко може і помститися. Дуже сильно помститися. Бережіть дітей і побільше вам радощів у житті. Це були усі новини на цю мить. Зустрінемось ввечері на прем'єрі «Дизель-шоу». А вже завтра продовжується наш всеукраїнський тур «Прикольна осінь». Чекайте нас, ми обов'язково до вас приїдемо. 23 жовтня – Харків, 24 – Полтава, 25 – Черкаси, 26 – Біла Церква, 30 – Луцьк, 31 – Львів.
5 листопада – Дніпро, 6 – Кривий Ріг, 7 – Кам'янське, 8 – Запоріжжя, 10 – Конотоп, 14 – Одеса, 15 – Южноукраїнськ, 16 – Миколаїв, 17 – Херсон. Перші наші концерти пройшли з аншлагами. Сподіваємось, так і буде надалі. До зустрічі, друзі!